Слов'янська центральна дитяча бібліотека завжди радує своїх читачів різними заходами або виставками, і цей раз не виключенням. Силами співробітників бібліотеки 9 липня на території установи відбулось відкриття літнього читального майданчика для усіх мешканців та гостей міста. Ця акція і цей літній читальний зал оформлено все для реклами роботи нашої центральної дитячої бібліотеки, щоб больше читателей к нам приходило в библиотеку, потому что многие люди, которые не являются жителями нашего города, они не знают, что можно прийти и записаться к нам в библиотеку. И вот уже сегодня я раздала несколько рекламных наших флаеров. Люди не знали, что можно прийти и записаться. Говорят, мы не местные, и уходили. Когда я им говорила, пожалуйста, приходите, даже если вы не местные, проживаете у нас в городе, мы с удовольствием вас будем обслуживать. И главное, бесплатно вы сможете почитать и книги, и журналы, и взять домой их почитать. На відкриття завітали постійні відвідувачі бібліотеки, вихованці Слов'янського дитячого садка номер 1 «Зірочка». Відкриття майданчика стало святом не лише для дітвори, але й для вихователів садочку. Бібліотеку треба посещати. Зараз таке час, относятся там к интернетам, ко всем. Книги вроде как отходят, но мы привыкли все получать через книги, сейчас по-другому. Ну, хотелось бы, конечно, чтобы дети продолжали изучать больше, ну, по книгам, чем в интернете лазить, искать. Но нам очень нравится, когда нас приглашают в библиотеку, детям очень нравится. Ну, для них это, ну, интересно. И книги, і взагалі розвлечення, вийти. Діти бавились на свіжому повітрі, читали журнали та просто весело проводили час, після чого для дітей був організований перегляд мультфільмів. Мені бібліотека подобається, тому що тут весело, багато книг, тут все цікаве. Ця ідея цікава не тільки дітям, але й дорослим, адже бібліотекари презентували відповідну літературу для батьків та навіть покриття зони Wi-Fi. Літній майданчик працює з 8 до 14 години, з понеділка до п'ятниці, під час літніх канікул.